Да, привет, ребята, всем привет от нас. Я вас не чую, хлопцы. Привет, братан. Привет. Бачите, на данный момент сейчас минус 8 градусов, и мы будем идти сейчас на пробежку. Все, пацаны, собираемся на улицу. Иван, давайте на щеночек. Дима, давай скорее. Все, я включаю. Дима, включай. Нормально. Глядаются нахуй. Да. Здоровый способ жизни. Образ. Это так холодно. Нормально. Пошли, бежим. Все, да. Да-да. Сосхи заморозились. Що такі сосхи не були? Маленькі. Пацани, як ви житлені? Супер, закриваємося як можемо. Горло тільки чуть болить. Ні, тихо. Машин нема. Є автобус, автобус. Чекай. Ми туди сюди не дивимо. Ну, подожди, давай. Не той стороною. Не побіж, не біжи! Дай попригай тут, охеренний матрас. Все. А матрас що? Ну не біжіть, ну ви понімайте мене з носки. Так ти не біжи. Нам вже матрас не треба. Заморожені. Мені справді мазани. Треба було кепку взяти, щоб колу не було голову. Дівай. Зараз мені ти буде стікати за грибою. А що вони нам можуть робити? Ой, блин.
Показывай слабую вино. Да! Не. Идем эксклюзив. Так, пошли, я гроши возьму. Да, иду хотя бы. Рубили тебя, пацаны. Тут дуже слизько, мы идем дуже медленно. Вони побігли, так, треба за ним бігти. У мене ключ, куди ви побігли? Ловіть! Подожди, подожди. Як ви жити? Горло. Ух, супер. Так, ідемо.